Etsy пошук. Коли оновлений лістинг відобразиться у пошуку Etsy? Що відповіли Etsy-менеджери? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Відповідь знайшла в статті «The New Etsy Search Visibility Page». І що ж це за відповідь? Відповідь була, що лістинг оновлений відобразиться протягом одного дня. Що ще важливого впливає на видимість вашого лістинга у пошуку, було у цій відповіді. Ключові слова та релевантність, дотримання політик Etsy. І ще зауважу, що на Etsy App у вересні 2024 року прозвучало декілька разів, що потрібно дуже важливо дотримуватись політик повернення. І зверніть вашу увагу, якщо ви новачок на Etsy, ви тільки відкрили Etsy-магазин, погляньте, після About про ваш Etsy-магазин, там нижче будуть політики, різноманітні політики. Вам самому не всіх потрібно заповнювати, вам потрібно важливо пройтись по ним, поставити, ви підтримуєте так чи ні, поставити галочку, тобто щоб вас там не пустувало місце. Тобто ви переглядаєте shop policies, політики Etsy-магазину і проставляєте все, що вам доступно на даний момент. Якщо ви продаєте фізичні товари, дуже важливо, дуже знати важливо, чи у вас є політика повернень, чи якоїсь зміни. Будь ласка, перегляньте на першій сторінці, на домашній сторінці вашого Etsy-магазина. Воно знаходиться під членами Etsy-магазина, ось ці політики. Знайдіть, проставте. Це надважливо. Друзі, потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину. Книга Etsy SEO українською 2024 року з прикладами, як працювати так, щоб ваш Etsy-магазин був видимий на Etsy, як працювати з ключовими словами по всьому Etsy-магазині, включаючи заголовки лістингів, тексти та 13 тегів у кожному лістингу. Якщо є у вас будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під відео. З вами Прохорівська Світлана. Підписуйтесь на мій канал. І всього вам найкращого!